порожніми руками не прийшли, бо ж на вечориці не годиться з порожніми руками приходити. То ми вам принесли дари земні, що все, що самі виростили, все вам зараз будемо дарити. Дозвольте тільки вниз, тако до вас спуститися. На вечориці мусово людей задобрити, бо що їм подариш, так і буде їм цілий рік вестися. Даримо вам хороше, я господиня капу. Хороше зілля, щоб завтра зранку не мучило похмілля.